Так, доброго дня. Для перевірки зв'язку в коментарях чату, будь ласка, поставте плюсики, якщо мене видно, чути добре. Так, бачу, є перші плюсики. Отже, ще раз доброго дня усім. Тема мого вебінару – це робота вчителя без паперів. Оскільки ви вибрали саме цей вебінар, то я вважаю, що ви мої однодумці, і переконувати в тому, що безпаперова школа – це сучасно, ефективно, актуально, мені не доведеться. Думаю, що серед слухачів вебінару є ті, які тільки починають використовувати онлайн-сервіси, інтернет-технології. Буду рада, якщо сьогоднішній вебінар, сьогоднішній матеріал дасть вам впевнитися у своїх силах. Для тих, хто вже використовує засоби онлайн-навчання, сподіваюся, стануть в нагоді приклади з власного досвіду та практичні поради. Протягом вебінару ми розглянемо онлайн-сервіси таких категорій, які завжди актуальні та затребувані на уроці. Для якісного опитування учнів я пропоную розглянути такі сервіси, як Forms, це Microsoft Forms та Google Forms. Для актуалізації опорних знань учнів, для організації зворотного зв'язку пропоную розглянути сервіси, це Kahoot, Flickers, сервіс Mentimeter. Для візуалізації навчального матеріалу ми розглянемо сервіси Padlet, Synclink та розглянемо QR-код. Також окремо поговоримо про організацію робочого місця в інтернет-середовищі, розглянемо створення віртуальних кабінетів на сервісі Google Apps та Microsoft Office 365. Інтернет-середовище, онлайн-середовище, хмарне середовище – це все слова-синоніми, які визначають використання таких компонентів, як інтернет, причому інтернет бажано, щоб був швидкісний інтернет, комп'ютер – це може бути планшет, крім комп'ютера, ще ноутбук, нетбук, мобільний телефон, тобто будь-який гаджет, за допомогою якого можна вийти в інтернет. Браузер – компанія, яка надає послуги хмарних технологій та певні навички роботи з веб-додатками. В своїй практиці я використовую обидві хмарні платформи. Це платформа Google Apps і платформа Microsoft Office 365. Мій обліковий запис Google дає можливість сформувати власне сховище на Google диску з певною ієрархією папок для накопичення навчально-методичного матеріалу. Я використовую звичні нам такі програми, як документи Word, PowerPoint, Excel, також опитувальник Forms. Щодо хмарної платформи Office 365, маючи доступ до власного кабінету, також є оптимальний набір додатків, програм, які синхронізовані між собою. Серед вже вище перерахованих ще такі оригінальні цікаві додатки, як блокнот OneNote та OneNote Class. На Google диску є можливість створити такий віртуальний кабінет, де ми можемо з будь-якої точки, в будь-який час мати можливість доступ, працювати в режимі онлайн, офлайн, працювати спільно можна спрацювати також індивідуально. Тут можна накопичувати різні матеріали і мати до них доступ. Для кращої систематизації матеріалів, звичайно, найкраще це створити папочки і вже по папочках розміщувати свої матеріали. Для прикладу, у нас в школі на Google Диск ми завантажуємо календарні плани усіх учителів,
всі вчителі завантажують. Це дозволяє, є така можливість вчителю в будь-який час зайти і подивитися в свій календарний план колег. Дуже добре, коли це заміна уроку, тому ми можемо якісно замінити, підмінити одне одного і мати доступ до своїх календарних планів, планів конспектів, до якихось матеріалів, які необхідно за допомогою такого хмарного Google-кабінету. Також за допомогою додатків Google ми спільно з колегами проводимо моніторинг навчальної діяльності учнів по класам, що дозволяє відслідковувати успішність учнів, контролювати ситуацію і певним чином впливати на неї. Також за допомогою Google додатків ми заповнюємо різноманітні таблиці результативності, таблиці виконання програм, також про стан викладання предметів. Причому, що позитивно і добре, це те, що ми можемо заповнити в будь-який зручний час, а мати доступ до всіх цих даних, до даних за допомогою ось цих додатків. Також за допомогою такого сервісу Google, як сайти, у нас в школі є своя віртуальна учительська. Скріншот перед вами на екрані. Саме в віртуальній учительській розміщені розділи, і не потрібно шукати, відслідковувати, а все розміщується в одному місці, і ми можемо зайти, зробити ту роботу, яку нам необхідно. Також за допомогою такого додатка Google як блогер я створила свій власний авторський блог, називається він «Путівник у світ біології». Ви зможете його знайти, познайомитися з його розділами. Там є ось всі ці сервіси, які я буду розповідати, і набагато більше всі ці сервіси розміщені на моєму блозі, тому можете будь-який час подивитися і розібратися, подивитися, як використовувати з прикладами. Все це є блог. Ще раз, блог називається «Путівник у світ біології. Мандруємо разом». Тут перед вами я розмістила деякі скріншотики свого блогу, а саме це розділ «Перевір себе», тобто розміщувати можна одразу на блог завдання, тести і надавати їм доступ. На блозі також я розмістила підручники усі, електронні версії підручники, є відеотека з різноманітними відео. Також на блозі розміщено дистанційний курс авторський. Ось хмарний кабінет Office 365. Ну, також хмарний кабінет, крім Google хмарного кабінету, у мене ще є хмарний кабінет Office 365. Де також розміщені синхронізовані усі додатки, як ще використовую зараз трішечки пізніше, а хочу звернути вашу увагу на такий цікавий додаток, сервіс на Office 365, це є відеоканал. За допомогою на цей відеоканал я поміщаю різні відео, і зручно те, що ці всі відео систематизовані, все в одному місці, і що подобається, що дивитися відео саме з каналу, що немає нав'язливих реклам, різноманітних, непотрібних, одразу відео завантажується, і можна переглянути, як мені, так і учням можна переглянути це відео. Так. А далі, ось я вже говорила про такий цікавий сервіс на Office 365, це OneNote. Такий електронний записник, електронний блокнот. Я використовую його для того, щоб створила на ньому плани, конспекти уроків. Тобто перед вами скріншот мого поточного планування для 8 класу, це в нас предмет біологія. Зручність цього блокноту в тому, що ось у нього є розділи, сторінки. Розділи я помістила як теми уроків, а сторінки – це є, власне, кожен урок, поточне планування. І що зручно, що це є дійсно доступ з будь-якої точки, де мені потрібно, де я хочу переглянути, можливо, щось додати. А для кожного класу, звичайно, потрібно видозмінити. Тому ось є такий цікавий сервіс OneNote.
Перед вами приклад конспекту уроку, який я розміщаю, тобто повністю конспект, окремо йдуть завдання для учнів, індивідуальні завдання. Ви бачите, що на OneNote містить спільний доступ, тобто я надаю доступ своїм учням на перегляд, вони можуть переглядати, вони можуть виконувати певні завдання, перейшовши на відповідну сторінку завдання. Таким чином можна організувати цікаву урок, і причому вони можуть повернутися до мого конспекту уроку в будь-який зручний для себе час, повернутися ще раз переглянути матеріали. Ви знаєте, що для того, щоб провести контроль знань якісно, потрібно багато готуватися, роздруковувати багато завдань, а потім ці завдання вже не зовсім актуальні, знову ж таки передруковувати. Ось для себе я знайшла такі цікаві додатки. Це є Forms, Google Forms, або, наприклад, Microsoft Forms. І ці додатки дозволяють провести опитування швидко, проаналізувати результати. І якщо мені потрібно щось змінити, можна буде поміняти і знову ж таки додати, доповнити, видозмінити. Як ж створити такий опитувальник Forms? На своєму Google диску потрібно знайти «Створити», далі вибрати кнопочку «Більше», там обрати Google Форми і створити запитання. Є можливість створювати запитання з вибором однієї правильної відповіді, кількох правильних відповідей, або надати відповідь коротку. Після того генерується гіперпосилання, яке я надаю своїм учням, і вони, пройшовши це опитування, далі я опрацьовую результати. Тобто ви бачите на даному слайді, яким чином можна опрацювати результати. Тобто це може бути перегляд, як пройшли учні все, тобто весь клас повністю переглянути, кількість балів проставляється, тобто мені не доводиться витрачати ще час для того, щоб перевіряти, воно автоматично переводиться. Також можна подивитися статистику в цілому по класу, як діти справилися в цілому, по конкретному питанню, по конкретному учню, де в кого які проблеми. І далі, звичайно, ми можемо на наступний урок, на наступну тему десь більше додати там, де були проблеми в учнів. Так, Microsoft Forms також дозволяє створювати опитувальники, також ми можемо ось питання додавати і вказувати відповіді. Ми можемо зразу в статистиці будемо переглядати кількість правильних відповідей. Можна переглядати за допомогою яскравих таких діаграм. Можна переглядати ту статистику одразу, пізніше, тобто вона завжди у нас під руками. Дана статистика. От я говорила про генерування посилання, а також можна згенерувати посилання просто, а можна за допомогою QR-коду. QR-код – це графічне зображення, в якому зашифрована певна інформація, посилання на сайт чи на його окрему сторінку. Залученням QR-кодів можна зашифрувати та отримати швидкий доступ до будь-якої інформації в мережі. Це може бути, наприклад, відео на YouTube, це може бути певна геолокація на Google картах, на e-mail, на посилання якоїсь певної сторінки необхідної. Считати закодований текст можна навіть і без доступу інтернету. Де ж можна використовувати? Наприклад, можна створити віртуальну бібліотеку, тобто розмістити по коридорі школах на стінах. В нас, наприклад, за допомогою QR-коду створено розклад уроків. Можна зчитувати. В холі в нас висить такий розклад уроків. За допомогою QR-кодів можна урізноманітнити навчальний процес. Можна розміщувати кодування на домашні завдання, на практичні роботи. Можна організувати за допомогою QR-кодів квест, такі в ігровій цікавій формі. Тобто за допомогою QR-коду ми можемо згенерувати таку інформацію. Це текст, візитку можна, також посилання, email, GPS, можна координати, зашифрувати.
Ось перед вами одна з програм для створення QR-коду. Дуже зручний, простий інтерфейс. Вибір функцій пропонує вибрати, чи це буде статичний, чи це динамічний буде QR-код. Скачати QR-код, розміщити QR-код можна роздрукувати на сторінці, чи розмістити в себе на блозі, чи ще в якомусь іншому варіанті. Тобто ось один з таких генераторів QR-коду. Ще один є у нас. Приклад ось такий. Тут ще, крім всіх інших функцій, ще можна додати і створювати кольором різним. Різний кольор може бути в QR-коду. Для того, щоб щитувати QR-код, необхідно завантажити додатки певні. Їх є дуже багато, вони є безкоштовні. І вже коли цей додаток завантажити, то він постійно знаходиться на телефоні, вже доступу, якщо там, наприклад, закодована візитка, телефон чи текст, не потрібно. Якщо, звичайно, ви надаєте посилання на якийсь сайт, чи сторіночку, чи відео в YouTube, то, звичайно, потрібно, щоб і був доступ до інтернету, щоб людина, яка щитує цей код, могла перейти. Ну, ось перед вами QR-код, це посилання на мій персональний блог, я так закодувала. Так, і обрала такі цікаві кольори. Так, ось ще такий цікавий додаток є Plickers. Нижче адреса цього додатку знаходиться. Ну, це якраз фото мого 5 класу. Ми часто використовуємо, вони полюбляють використовувати саме сервіс Plickers. Ось ви бачите такі карточки. Це по типу вони створені QR-коду. Такі картки. А Plickers – це додаток, який дозволяє миттєво оцінити відповіді всього класу і спростити збір статистики. Plickers, для того, щоб використовувати Plickers, необхідно планшет або телефон вчителя. Також бажано, щоб це був екран, для того, щоб діти могли прочитати відповідь, тому що не всі діти сприймають на слух. Звичайно, коли я проводжу опитування за допомогою Plickers, я читаю, а також має бути на екрані. Або це може бути екран, ну, великий екран потрібен. Тобто, ще раз, це має бути смартфон або планшет вчителя, і це має бути екран. Для того, щоб діти могли щитувати. Картки. Картки можна роздрукувати і мати їх одні всі, для всіх класів. Карточки, ось вони. Карточки містять 4 варіанти відповіді. Опитування, які можна робити, це може бути або вибрати одну відповідь з 4 правильних, або можна вибрати одну з 2 правильних, так чи ні. Також можна не надавати правильну відповідь, а провести просто як опитувальник зробити. Також потрібно створити класи для того, щоб працювати. Ось перед вами ви бачите, що створені класи. Клас, коли створюється, можна записувати у прізвище учнів, а можна просто не записувати, да? Тобто вони будуть знати свій номер. Так, і ось створювати запитання. Створити запитання можна додавати ще також картинки цікаві. Так. Як далі, зібравши дані, є зразу статистика, тобто можна отримати одразу статистику, переглянути на конкретне запитання, а можна потім передивитися ще статистику, вона зберігається постійно. Тобто ви бачите, що будуються такі діаграмки, можна подивитися, як правильно, неправильно відповіли, а далі, коли ми можемо відкрити, переглянути статистику, скільки відсотків учнів дали відповідь, скільки конкретно учень дав відсотки, де він помилився, де він правильно відповів. Загальну статистику можна по класу переглянути. Так, ось. І, звичайно, незручно в тому, що немає балів, скільки балів да, отримає, але по відсотках можна легко перевести потім в бали. І як працює Plickers? Отже, працює Plickers за досить простою технологією. Основу складає мобільний додаток, сайт та роздруковані картки з QR-кодами. Кожній дитині видається одна карточка. Сама карточка квадратна,
має чотири сторони, чотири правильних відповіді. І вчитель читає, задає запитання, дитина вибирає правильну відповідь і карточкою доверху, правильна відповідь має бути догори, піднімає її. А вчитель за допомогою свого телефона чи планшета сканує. Попередньо, звичайно, потрібно також завантажити додаток Plickers на телефон, він також завантажується безкоштовно. І таким чином можна відсканувати правильні відповіді. Так, дітям дуже подобається, особливо молодшим дітям, ну і старшим, звичайно, подобається такий вид опитування. І, звичайно, що добре, що ми можемо проаналізувати не тільки для контролю вже, так, що потім проконтролювати, наскільки учні засвоїли матеріал, а можна також і під час вивчення теми запитати і також скоригувати, чи потрібно більше приділити часу, чи діти зрозуміли, і далі рухатися відповідно до наступних питань, до наступної теми. Отже, це був Plickers. Наступний дуже цікавий сервіс, сервіс Kahoot. Цей сервіс допоможе провести зрізи знань, контрольні роботи, оцінювання в цікавій ігровій формі. Kahoot вчитель створює, може створити опитування з будь-якої теми, але потрібно самперед зареєструватися. Реєструємося та створюємо запитання, ми за допомогою, вводимо kahoot.com, тобто, щоб створити запитання, це потрібно ввести kahoot.com, зареєструватися, створити папочку і там запитання створити. Є можливість додати фото, відео до запитань, тобто вони робляться ще цікавішими. Можна, є така можливість скопіювати вже раніше створені кахути, можна скопіювати, дещо доповнити, щось змінити і ось створити ці всі кахути. Ці кахути потім залишаються і ви можете знову ж таки повернутися, відкоригувати, щось змінити. Для того, щоб діти могли вже пограти в цю дану гру, їм потрібно зайти на kahoot.it, для того, щоб діти пройшли, і там вони повинні ввести PIN, тобто це код, який генерує конкретний створений Kahoot. Кожен конкретний Kahoot, він створює свій код, далі діти вводять код, вводять своє ім'я, і відповідно далі можна починати грати. По іменній відповіді викладач має можливість побачити одразу, а також може завантажити собі статистику згодом і знову ж таки переглянути. Так, якщо це якась контрольна робота, то можна переглянути потім і визначити, виставити оцінки. Так. Далі наступний наш слайд. Це ще такий дуже цікавий сервіс. Називається Mentimeter. Знову ж таки є посилання на цей сервіс. Сервіс ще називається він інтерактивна презентація. Знову ж таки, я використовую його для проведення опитувань. Можна створити цікаві такі оригінальні варіанти, да, опитування, одне чи кілька запитань. Ну, безкоштовна версія сервісу, да, демо-версія, скажімо так, Mentimeter дозволяє створити в одній такій презентації два слайди, на які можна два запитання. Ну, розширена, це, мабуть, потрібно проплачити певну суму, і тоді можна буде більше. Але достатньо, два питання, цілком достатньо. І далі можна знову ж таки створити посилання за допомогою QR-коду дітям, щоб вони могли мати отримати доступ. Тобто доступ генерується з допомогою QR-коду, а також є певний код. Тобто діти можуть ввести певний код і також пройти дане опитування. Ось перед вами, як створювати, приблизно так я старалась пошагово. Тобто створення нової презентації ми обираємо. Далі ми можемо обрати тип відповіді, вводимо запитання і тип, які відповіді ми хочемо отримати. Тобто це може бути хмара тегів, хмара слів, відповіді ми будемо отримувати з допомогою хмари слів. Причому, що цікаво, що ці слова з'являються одразу на екрані.
діти можуть їх побачити, відповівши, вони можуть зразу побачити, знайти свою відповідь. Можна за допомогою там мультивибору, це буде в вигляді діаграм, може бути секторна або стовпчикова діаграма. Ось для прикладу, це з біології в нас, та навіть органелика зображена на малюночку, ви бачите, що зверху є код, який згенерувався автоматично, ввівши цей код, діти отримують доступ відповідати, і ось такі результати ми можемо отримати. Це у вигляді стовпчикової діаграми. Далі наступне було запитання – це записати одномембранні органели клітини, і дала я можливість по три. Там можна вводити чи дві відповіді, чи три, чи більше відповідей. І ось таким чином вони одразу вводили і отримували результат на екрані, і зразу ми бачимо відповіді. Так, і також для організації співпраці хотіла би розповісти про такий сервіс, як SyncLink. Ну, діти, ви знаєте, що для того ми задаємо проекти дітям, і вони найчастіше це готують або паперовий формат, або презентації PowerPoint. Ну, найчастіше паперовий варіант. І ось я пропоную своїм дітям використовувати такі цікаві віртуальні дошки, віртуальні інтерактивні плакати для того, щоб оформити свій проект. Ось SyncLink або сервіс, або ще називають його інтерактивний плакат. За його допомогою можна дітям виконати проєкт. Я використовую це для формування конспекту, навіть для формування конспекту уроку. Тобто тут можна побудувати цікаві інтерактивні блок-схеми, можна різні там придумати інтелектуальні карти, так, під якусь певну тематику. Ось для прикладу, по темі «Італійська республіка», там є різна інформація, різне посилання на матеріали з різних сайтів, відео, на Google-карту, як це працює. Тобто ви бачите, що є такі кружочки, це у нас маркери, є можливість вибрати там дуже багато різноманітні маркери, їх там понад 20 цих маркерів, тобто розміщуємо маркер на полі, а далі у нас, ви бачите, зліва є можливість додати гіперактивне посилання, і одразу, коли наводимо тільки на курсорчиком на маркер, оце гіперпосилання буде активне. Також можна додати картинки різноманітні. Як вже я сказала, може бути посилання на Google-карту, а може на відео. Ось такий плакатик у нас. Так. Ще такий цікавий сервіс – це сервіс Padlet. Також діти мої використовують для того, щоб створити проекти. Padlet дозволяє, і SyncLink, і Padlet дозволяє працювати спільно. Тобто діти можуть працювати кожен за своїм комп'ютером в своєму зручному, комфортному місці і працювати над вирішенням якогось проблемного питання чи створення проекту. Сервіс Padlet, він дуже простий, зручний у використанні. Є можливість завантажувати гіперпосилання, відео, фільми, голосові якісь повідомлення, можливість завантажувати посилання на карти і так далі. Ось перед вами, наприклад, проект, навчальний проект, діти виконували по типам шкіри. Ось такі цікаві, можна додати картинки, відео, вони самі свої знімали відео і таким чином демонстрували. Як демонструвати в класі? В класі вони відбувається захист проєкту, тобто вони вмикають свою, чи це інтерактивний плакат, чи це свою віртуальну дошку, і таким чином захищаються, розповідають. Плюс є доступ, залишаємо доступ у групах класу, і кожен учень може ще переглянути додатково. Дуже добре, що я впевнена, що це спільно можна попрацювати, яким чином. Тобто ось спільна праця, можна надати публічний доступ і надати можливість працювати спільно. Так, ось. Так, ну і звичайно, я як вчитель біології, так,
Хочу наголосити на те, що якщо ми заощадимо тонну паперу, то залишаться живими 17 дерев, 26 тисяч літрів води можна зекономити 4 тисячі кіловат енергії та також 240 літрів палива. Тобто я за безпаперову школу для того, щоб, по-перше, дійсно заощадити папір, використання паперу, а також спростити роботу вчителя. Адже нам дуже багато чого потрібно виконувати, працювати над чим, і створення конспектів, і створювання різних контрольних робіт. І якщо можна десь заощадити час свій, так, зекономити свій час, то краще це, звичайно, виконувати. І ось сервіси, онлайн-сервіси, такі, які я перелічила, вони дійсно ефективні, діючі. Працюю я вже дуже, ну, не довгий час з ними, так, і всім вам рекомендую. Далі я можу відповісти на запитання, які були запитання, якщо є запитання конкретно. Звичайно, я хотіла просто оглядово всі ці сервіси розповісти про те, як створити кожен, це досить такий затратний час, багато часу для цього потрібно. Якщо є таке бажання, ви можете звернутися до мене, знайти мене в мережі Facebook, можна за допомогою блогу, так, звернутися, тобто я можу надати консультацію. Ми створювали такий посібничок, де є покрокові інструкції до кожного з цього сервісу. Якщо вам цікаво, ви можете звернутися, я зможу вам надати до нього доступ. Так. Сервіси безкоштовні. Так, ці сервіси безкоштовні, дійсно, я давала ті сервіси, де безкоштовні. Звичайно, немає сервісів всі безкоштовні, да? Тобто вони є демо-версія до кожного сервісу і можна безкоштовно використовувати. Якщо ви хочете більш розширених функцій, адже там дуже обрізана версія, якщо ви хочете більш розширені функції, то потрібно, звичайно, доплачувати. Але те, що використовую я використовую безкоштовно. Тобто те, що доступно мені, я намагаюся його доступно використовувати. Да, буде можливість доступу до моєї презентації. Я спеціально всі ці сервіси прописувала, щоб ви могли потім презентації переглянути і спробувати самостійно. Тому що розповідати, звичайно, можна, але якщо людина сама попробує, спробує, це не важко, це дуже просто. Які матеріали поміщаєте в віртуальний учительський? Розміщує віртуальні учительські матеріали наша адміністрація школи. Ми лише можемо зайти, знайти швиденько нам необхідний матеріал, заповнити його і відправити. Ну, це найчастіше, знову ж таки, посилання на моніторинги, на заповнення різноманітних довідок про результативність, матеріали по ДПА, тобто, в основному, це по внутрішньому шкільному контролі. Я використовую в своїй діяльності на уроках більшість, це свій блог персональний, а також використовую в мережі, в соціальній мережі групи учнів. У нас кожен клас має свою групу, туди розміщує матеріали. І, звичайно, це в офісі 365, у нас також є групи, де ми розміщуємо. Так. А мої координати, ну, мене можна знайти за на мережі Facebook, просто ввівши моє прізвище, ім'я Прозоровська Юлія, а також можна через блог персональний «Путівник у світ біології». Так, якщо є ще запитання, будь ласка. Так. Отже, ще раз, що ми сьогодні розглянули? Ми розглянули сьогодні сервіси, які дозволяють нам заощадити час свій, так, і якісно провести опитування, організувати роботу учнів на уроці. Ми розглянули такі сервіси, як Kahoot, Plikis, Mentimeter, Padlet, Thinklink. Якщо у вас є запитання, можете задати мені. Так, я готова до співпраці. Якщо вас щось зацікавило, ви можете знайти мене, знову ж таки, в мережі Facebook Юлія Прозоровська. Можете зайти і додати в друзі. Я вам поділюся дуже цікавими матеріалами та наробками, які є мої та моїх колег. Так. Ось мій блог, так.
Та, скоро можете, ви можете скористатися можливістю зайти, додати друзі. Там дійсно є покрокова інструкція створення і ще набагато більше в сервісі, ніж я назвала. На блозі ви можете знайти сервіси, онлайн-сервіси називається папочка, де розміщені всі посилання на сервіси. Деякі сервіси описано навіть детально, як використовувати покроково. Всі сервіси, які я згадувала, є в мене на блозі. Можете зайти і познайомитися. Вас є буде цікаво, записав, буде використовувати. Так, використовуйте. Бажаю вам успіхів в цьому. Дякую. Угу. Так, я дякую за гарні коментарі. Так, якщо, можливо, ще є запитання? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи які сервіси ви вже використовували. Чи використовуєте ті сервіси, які я називала? Можливо, ви поділитеся новими цікавими сервісами, які будуть корисними колегам. Flickr, Kahoot, так. Ну, це такі, це вже класика, я вважаю, стала Flickr, Kahoot. Так, багато цікава інформація. Дійсно, інформації дуже багато. Можливо, я трішечки мало розповіла про конкретний сервіс. Я хотіла побільше захопити вас, зацікавити. А якщо ви захопили, зацікавились, далі можна співпрацювати, я вам допоможу. Так, Flickr з Google Form використовують. Субару, новий, цікавий, не знаю, познайомлюся. Дякую, Марина. Padlet використовується. Так. Так, дякую вам за сервіси, перелік. Я сама для себе ще бачу деякі сервіси. Деякі чула, деякі ще не чула. Обов'язково познайомлюся. Це буде корисно для мене та для всіх колег, які зібралися. Немає технічних можливостей. Ну, можна починати з малого, можна починати знову ж таки з QR-коду, який ви створите. А діти можуть скачати додаточок і далі виконувати ваші завдання. Тобто починати потрібно з меншого, можна з QR-коду, да? Тобто з маленького. Так, Google Forms, Flickr. Угу. Ну, деякі сервіси, які я ще використовую, вони не війшли в дану презентацію, але вони є на моєму блозі, можете зайти переглянути. Так, я всім дякую. Так, дякую вам. Надіюся, сьогодні я була вам корисна. Щось дізналися, цікавеньке, новеньке. Так, деякі сервіси використовують. Да, ось. Угу. Як ви вважаєте, ще хотіла таке запитання, чи ось майбутнє за паперовою все ж таки освітою, чи безпаперовою? Чи потрібно переходити до безпаперової освіти? Якщо вважаєте, що потрібно більш зменшити кількість паперів, поставте, будь ласка, плюсики. Без, так, дійсно без. Спрощує роботу, спрощує. Так, тобто дуже дійсно актуальна інформація. З QR-кодами все у вас вийде, можете ось ці два сервіси, які я називала, вони найпростіші, тобто навіть не потрібно розбиратися, вони інтуїтивно, ви все зрозумієте, буде дуже просто і цікаво. Без паперів, так, я теж без паперів потрібно, там школа, так? Класних журналів. Ну, в нас в школі в цьому році ввели електронний журнал, правда, ще потрібно і паперовий заповнювати, електронний та паперовий. Було б добре, би тільки електрони. Так, часу ми витрачаємо дуже багато на папері. Потрібно і роздрукувати, і купити і картридж, і папір, і все. Ось така безпаперова школа дозволяє нам трішечки зекономити і фінанси, і свій час власний.
Так, оснащення, якщо погано оснащені кабінети, звичайно, для того, щоб більший сервіс, який я називала, потрібно, мінус, звичайно, є, це те, що потрібно швидкісний інтернет. Практично для, ну, а є, звичайно, сервіс, який ми можемо використовувати і на досить повільному, але дійсно для того потрібно трішечки більш матеріальне оснащення покращити, звичайно. Але надіємося на те, що все буде добре, що ситуація виправиться, ви зможете використовувати. Ми використовуємо в школі дуже активно ось ці всі хмарні сервіси. А платформі класний журнал. Це я з Хмельницького. Платформа створена. Точно вам не скажу, яка на якій платформі. На своїй платформі вони створювали електронний журнал власний. Тобто у нас оригінальна власна створена платформа і там електронний журнал. Так, час у нас завершується, так? Я дуже усім дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам за підтримку. Надіюся, що у вас все попереду, в кого ще не вийшло, у кого є вже досвід, я вам бажаю надалі використовувати, примножувати свій досвід. На все вам добре. Всього найкращого. До побачення. До побачення. На все добре.